Анастасії 20. Участь у виборах бере вперше. Каже, ніяких проблем сам процес не викликав. Складніше було вивчати програми всіх кандидатів. Підійшла дуже відповідально до вибору, прийшла сюди. Тут людей не дуже багато, все організовано, вийшло швидко. Ну, це зайняло багато часу вивчити програму їх усіх, тому, напевно, це добре, коли є такий широкий вибір. А емоції – все добре, дуже спокійно все. Не те, щоб я хвилювалась, просто прийшла і проголосувала. Голова дільничої комісії не готова сказати, скільки на їхній дільниці дебютантів голосування. Спеціально це питання не вивчали. Приходило кілька чоловік, пару чоловік казали, ми голосуємо вперше, але ну, не всі кажуть, що вони вперше голосують. Я б сказала, більше пенсіонерів я бачила, ну і середнього віку, молоді менше. Ну, може це поки що зранку, може вони після роботи будуть іти. Крило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.